Дитячі вогники, маленькі сумчани допомагають виготовляти окопні свічки для ЗСУ. Таке виробництво функціонує вже понад рік. За цей час вдалося зробити понад 3 тисячі свічок, що зігрівають наших захисників. Як малеча вправляється з виробництвом, бачили мої колеги. Дбайливо та з любов'ю маленькі рученята скручують картон, поміщають в невеличку жестяну банку та заливають парафіном. Так творяться свічки, які зовсім скоро відправлять на фронт. Сьогодні свій внесок у перемогу вирішила зробити й малеча. Зібралися дітки. Дітки незвичайні, особливі, дітки з громадської організації спеціально для тебе. Дітки мають вади зі слухом. Навіть найменші наші хочуть зігріти воїнів, хочуть підтримати воїнів. З тепла дитячих сердець народжується світло, що зігріває військових. Виготовлення окопних свічок на Сумщині ініціювала громадська організація «Молодь для молоді». Голова організації Максим Поліщук згадує, що від початку повномасштабного вторгнення намагалися бути корисними. Спочатку їздили до Тростянця та Охтирки, щоб допомогти розібрати завали. Згодом здавали кров для військових. Коли кров вже була не потрібна, наш Сумський обласний центр крові був забезпечений повністю, ми дізналися о потребі для військових, що вони нуждаються в теплі, і в освітленні, і потрібно виготовляти окопні свічки. На початку самотужки збирали кошти, щоб закупити парафін. Згодом ініціативі допомогли матеріалами благодійники. Завдяки такій співпраці «Молодь для молоді» започаткувала масове виробництво окопних свічок. Засновник благодійного фонду «Міра Хелп» Ігор Марченко каже, що цей процес підтримують і волонтери з Литви. Цю зиму ми разом з ними розподілили по Україні в цілому 55 тонн парафіну. От. Ну і в першу чергу ми забезпечуємо сумські волонтерські спільноти. Сумська обласна молодіжна організація «Молодь для молоді». От ми з ними вже співпрацюємо досить довгий час і дуже вдячні. Дуже приємно, коли от діти, молодь працюють на те, щоб допомагати нашим захисникам. За період роботи організації понад 20 військових формувань отримали окопні свічки. Максим згадує, що перші вогники в окопі засвітилися на позиціях 93-ї бригади «Холодний Яр», що допомагала визволяти Сумську область від окупантів. Майже Донецька область забезпечена, є бригади, де є наші свічки. Це перша танкова, якраз ми сьогодні будемо відправляти 90 кілограм свічок. Третя танкова бригада, третя штурмова бригада під Бахмутом, четверта танкова бригада, 35-та морська піхота теж нами була забезпечена, 88-й батальйон. Від початку вторгнення волонтери та небайдужі сумчани виготовили понад 2 тисячі свічок. На цьому зупинятися не планують. Ірина Прокопишин, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».